Понад 6 кілометрів сіток утилізували у Чернівцях екологи. Їх вони вилучили протягом року на Дністрі у браконьєрів. Нашим журналістам інспектори розповіли, який найбільший штраф виписали за незаконний вилов риби, та показали, яка сітка вважається однією з найдорожчих. Сітки екологи привезли в мікроавтобусі на територію цегельного заводу. Ними забитий майже весь салон. Спочатку мішки з сітками навантажують на спеціальний вагон. Інспектор Андрій Дерев'янко деякі мішки розрізує, щоб показати найдорожчі. Оце у нас сітка так звані японки. Вони мають яскраво жовтий колір. І, як правило, зараз вони почали дуже дорого коштують. Середня ціна їх у межах 2-2,5 тисяч. Бувають сітки, що можуть коштувати і дорожче. Решта сіток – китайського виробництва. Їхня вартість – 50-100 гривень. Усього тут 120 сіток різних розмірів. Загальна протяжність, розповідає Андрій Дерев'янко, – понад 6 кілометрів. Стільки ж було і минулого року, стверджує інспектор. Усі ці сітки були вилучені під час рейдових перевірок на Дністрі. У них потрапляли коропи, лящі, окуні та навіть червонокнижний верозуб. Мінімальний штраф за незаконний вилов риби – від 340 до 1000 гривень. Максимальний – залежно від того, яка риба потрапила у снасті. Найдорожче обійдеться червонокнижна. Цьогоріч під час одного з рейдів екологи виставили 69 тисяч гривень. Щоправда, на невстановлених осіб, бо вони втекли з місця події. Вік різний. Бувають браконьєри і 18 років, бувають і браконьєри, яким по 60-70 років, бувають пенсіонери. Навіть бувають люди, які мають інвалідність, так же само здійснюють грубе порушення правил рибальства. Буває, протягом року попадають два рази, три рази одні ті ж самі люди на одному тому ж самому місці за одним тим самим промислом. Вагони проходять піч, їх підпалює повністю, з них нічого не лишається. Температура 1000 градусів. Один поп лишається і все. Грілки б'ють якраз посередині яке. Так що з них нічого абсолютно не лишиться. Разве що кольце залізне яке. Олександр Хмельнтон, Романюк, телеканал «Буковина».